Михайло Подоляк називає конкретну дату весняного контрнаступу ЗСУ, і з його слів стає очевидним, що це 9 травня. Але ж, ну, навіщо офіційній особі зливати цю, от, знаєте, конкретну дату? Є тут про що порозмірковувати. І саме з цього і хотів би почати розмову з політологом Андрієм Вігірінським. Він на зв'язку зі студією 24-го. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Слава героям! Доброго дня! Пане Андрію, Михайло Подоляк в інтерв'ю італійським журналістам каже, що в контрнаступ ми підемо через 2 місяці. І от, знаючи Подоляка, знаючи, як він обережно до кожного слова ставиться, коли інтерв'ю дає, наскільки він, знаєте, такі загальні відповіді зазвичай дає, отака конкретика з його вуст, вона трохи дивує. Є розуміння, що він точно, знаєте, не обмовився, а навмисно цю дату назвав. Якщо можна, поділіться власними розмірковуваннями, на що пан Подоляк фактично, ну, можна сказати, злив дату нашого контрнаступу. Дивіться, я в жодному разі не хочу дискредитовувати позицію пана Подоляка. Напевно, він володіє інформацією значно більш високого рівня, і вона має, напевно, більш високу ціль, коли так озвучується. Але на моє переконання, якщо ви запитуєте про моє суб'єктивне ставлення, да, інформація є та, яка має цінність, і та інформація, яку цінності немає. За великим рахунком, для нас з вами, як для українців, інформація про, ну і, власне кажучи, і для Збройних сил, в першу чергу, да, інформація від Подоляка, що ми підемо в контрнаступ через 2 місяці, цінності немає від слова взагалі ніякого. Ну, тому що вони підкорюються наказом свого військового керівництва. А військове керівництво і має глибокі сумніви, що узгоджує стратегічні і тактичні плани з помічником чи радником голови Офісу Президента. При всій повазі і до інституції Офісу Президента, і до голови Офісу Президента, і безпосередньо до пана Подоляка. Але, скоріш за все, пан Подоляк традиційно в інтерв'ю розмірковував про те, коли будуть синоптичні умови сприяти тому, щоб ґрунт достатньо уже підсох і техніка приїхала, і так десь навскідку прикинув, що це відбудеться плюс-мінус наприкінці квітня, всередині травня. Не сказати, що ця інформація носить якийсь ефект чи характер новизни, тому що і іноземні лідери, ті, які більш обізнані в питаннях постачання військової техніки і готовності наших підрозділів, які навчаються за кордоном, і наші безпосередньо вже військові командири озвучували плани, бачення чи орієнтири з прицілом на кінець квітня, ну, скажімо, травень. Тому, ну, за великим рахунком, ну, знаєте, сказав та й сказав, ну, заради Бога, нічого нового не сказав, цінності я особливо в цьому, цій інформації не бачу, напрямок не озвучив, на щастя, підкреслюю ще раз, на щастя, не озвучив конкретний день, не озвучив конкретні сили, і слава Богу. Ну, тобто, от ця інформація, ці пазли, які нам, допустим, дають як елементи для обмірковування, тобто кількість військових, які пройшли навчання, і якими силами буде здійснюватись там контрудар, це зливи там умовно з іноземної преси. Мова йде про 60 тисяч військовослужбовців. Техніка, яка під'їде чи не під'їде до цього часу. Напрямки за версією Бена Ходжеса про те, як він би контрнаступав і як би він бачив цей контрнаступ. Це ж все версії і ідеї, ну, чи думки людей, ну, які не приймають рішення безпосередньо на полі бою. Просто для загального розуміння чи формування певного позитивного очікування. Тобто формування певного позитивного очікування, ну, в медійній сфері, воно не впливає конкретно на хід бойових дій на фронті. Але бачите, пане Андрію, навіть якби ми з вами знали там якусь секретну інформацію, от ми б її точно не обговорювали. Це ж однозначно, і це навіть не обговорюється, як то кажуть. Але ж бачите, я про що питав, коли про пана Подоляка і про його цю конкретну дату згадував, чи не може бути це елементом дезінформації, чи не може бути це елементом інформаційної війни? І от на вашу думку, да, коли таке прозвучало з вуст радника чільника Офісу Президента, що почули в Генштабі Російської Федерації? Чи звертають вони на подібне увагу? Чи спрацює, якщо це дезінформація, до прикладу, да, була навмисна з вуст Подоляка. На вашу думку, чи звертають на це увагу в Генштабі РФ? І, чесно кажучи, я би хотів, щоб вони звертали увагу на офіційні заяви колись Арестовича, а зараз Подоляка. І виходячи з цього, формували певні свої військові очікування. Тоді безпосередньо в наших Збройних сил було більше шансів отримати те, що називається ефект несподіванки. Але, навіть деградуюча збройні формування Російської Федерації володіють елементами, якими володіють і наші збройні сили. Елементи розвідки, елементи контррозвідки, шпигуни, спостереження і так далі. І, скоріш за все, я скоріше буду
схильний думати, що вони опираються, ну, при, допустимо, оцінці потенційних кроків української сторони саме на розвіддані, а не ті дані, які оприлюднюються в ЗМІ, як відкрита інформація. Ну, відкриту інформацію це можна подивитися, допустимо, про переміщення конкретної техніки чи її там прибуття на західні кордони, да, і з розумінням того, що може з'явитися, чи в якій кількості там на лінії фронту чи на лінії зіткнення. А от це скоріше політична заява, політична, інформаційна, це не військова, і на неї, ну, навряд чи хтось буде орієнтуватись. Політичні заяви мають значення з точки зору фронту тоді, коли мова йде про терміни постачання озброєння, і тоді, коли мова йде, допустимо, про, ну, програми навчання військовослужбовців. Тоді ми говоримо про те, що це дійсно взяли певне військово-політична еліта якоїсь країни, певні зобов'язання, окреслила певні терміни, і ці терміни, ці завдання будуть виконані. А все решта, ну, в офіційній риториці обговорюється лише постфактом. Ну, тобто, ну, мені так принаймні здається. Пане Андрію, а ці от заяви, ну, от в цьому інтерв'ю пан Подоляк, коли із датою обмовився, то він казав про те, що нам бракує боєприпасів. Ми знаємо, що це такі заяви були з вуст пана міністра оборони, пана Резнікова. От визнавати на загал брак боєприпасів, це адресовано все-таки, я так чи правильно розумію, нашим союзникам, ну, щоб їх, так би мовити, до того підживити, щоб вони швидше нам в цьому допомагали. Да, ну, безперечно, адресат, скажімо, реципієнт цієї інформації – це як політична еліта, так і громадськість, широка громадськість тих країн, ну, в яких ця еліта стала елітою чи отримала важелі управління. Для громадськості, в тому числі, це розуміння того, чому ця еліта буде здійснювати постачання. Да? Тому що з формальної точки зору може здаватися, що стільки зброї передається, що зараз у нас вже її просто немає де складувати і немає взагалі ніяких дефіцитних позицій, називаємо це так, да? В побутовому розумінні побутового споживача. Ну, але офіційні особи говорять про те, що є недостача і артилерії, і відповідних засобів ураження, і засобів протиповітряної, протиракетної оборони. І про це треба постійно нагадувати, для того, щоб громадськість, ну, тих країн, інших країн, які нас підтримують, була свідома і обізнана в тому, що висновки, допустимо, про достатність чи недостатність підтримки України треба ставити чи треба формувати, ну, як свою точку зору, і потім приймати участь в соціологічних опитуваннях, виходячи з потреб на фронті тої країни, яка воює за демократію, і виходячи з тих цілей, які політична еліта всередині цих країн, да, ставить перед собою і артикулює як причину підтримки. Тому що дуже просто і класно зустрітися там Макрону і Сунаку і починати говорити про те, що ми надамо Україні озброєння, яке завдасть, ну, скажімо, змінить хід подій на фронті і створить передумови для рішучого і категоричного позитиву для України. Ну, от вони сказали, а далі виходить в їхній пресі, допустимо, заява від Подоляка, ну, краще, щоб від Залужного, краще, щоб від когось з більш високим статусом офіційним, в якій йде мова про те, що, дивіться, у нас не вистачає, раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді люди, по ідеї, коли накладають цю інформацію, будемо сподіватися, що вони здатні це зробити в силу мисленнєвого процесу, повинні з формальної точки зору думати про те, що їхні політики, попри правильні слова, діють недостатньо ефективно чи, ну, скажімо, недостатньому об'ємі. І виходячи з цього, коли виникне питання про наступний транш передачі певного виду озброєння на певну суму, реакція суспільства, ну, не може бути така, як, допустимо, в представників частини там республіканської партії, про те, що там відкритий чек. Да? Ну, от як спікер Палати представників від республіканської партії говорить, мені немає сенсу їхати в Україну, бо оце ж їхні наративи, такі вже гасла. Ми проти політики відкритих чеків чи чеків з незаповненою сумою. Ну, такої риторики повинно ставати менше. А для того, щоб її ставало менше, треба пояснювати, що, слухайте, ваші лідери всі за перемогу, але роблять вони уже сьогодні недостатньо, бо безпосередньо в тих бойових діях, які мають місце на фронті, ми відчуваємо дефіцит в озброєнні. Да, ми розуміємо, що це ваша добра воля по підтримці, але раз ваша підтримка з уст офіційних політиків, вона не змінюється, вона не змінна до фінального результату і до завершення війни, то, напевно, варто якимось чином трохи напружитись і більш активно сприяти Україні. Тому, да, ми ж говоримо про інформаційну кампанію, тобто, ну, і кому, як не пану Подоляку, в тому числі, ретранслювати її за кордон.
Пане Андрію, а щодо контрдій з боку Російської Федерації, їхньої контрпропаганди, де вони транслюють на західну аудиторію, от всі ті тези, що, мовляв, не надто варто тепер от Україні все-таки продовжувати допомагати, ну, мовляв, то ж і грошей скільки тягнуть з ваших бюджетів, з бюджетів ваших країн, чи не варто це було би витрачати все-таки на себе ці гроші. Я зараз, зокрема, про кейс щодо причетності України до підриву гілок Північного потоку. От, якщо можна, ваших думок, поділіться вашими думками щодо цього кейсу. Що це за інформаційна кампанія? Ну, просто якось одночасно з'явилися в різних ЗМІ ці повідомлення про причетність до того України. Україна офіційно все спростовує. В пресі пишуть про це, що це якісь проукраїнсько налаштовані були диверсанти. Тим не менш, чи не сформується у західного читача, у західного обивателя така думка про те, що от Україна до того причетна, і, мовляв, може, їй не треба Україні тоді допомагати, якщо вона от в тому така агресивна? Так ні, ну дивіться, якщо от ми про наратив говоримо, тобто який може сформулюватися, для західного оглядача середньостатистичного, очевидно, що Росія використовує уже сьогодні, очевидно, виходячи з того, що політики, в першу чергу Шольц, да, як ключовий реципієнт російського газу з точки зору країни, да, яку він очолює, визнав те, що будівництво Північного потоку-2 було помилкою. На рівні офіційної політики Європейського Союзу, яку озвучує пан Борель, було неодноразово підкреслено те, що європейська економіка і європейська, скажімо, ця безпечність базувалась на дешевій праці в Китаї і дешевих ресурсах енергетичних з Росії, що було помилкою. І тому, коли загальна політика, яка до 30-го року у них спланована, пов'язана з відмовою від російських енергоносіїв, навіть до 27-го року, а потенційно ще більш короткі терміни, да, якщо це загальна стратегія, і в рамках цієї загальної стратегії країна, яка вас шантажує, країна, яка розв'язала війну, і ваші політики визнають те, що енергетика – це був елемент шантажу, втрачає свою актуальність з точки зору фізичної наявності самого газопроводу, для вас нічого не змінюється. Тому з формальної точки зору, ну, підстав для того, щоб мислити, що певне озброєння, яке надається Україні, чи допомога, яка надається Україні, вони використані для того, щоб зруйнувати інфраструктуру, а ця зруйнована інфраструктура призвела до зростання цін чи інфляції в Європейському Союзі. Тут немає прямого взаємозв'язку, бо ця інфраструктура не використовувалась для перекачування газу. Давайте згадаємо, що одна з ниток Північного потоку-1 не функціонувала в силу того, що Канада якимось чином, за версією Росії, неправильно передала турбіни Siemens, які проходили технічні регламентні роботи чи експлуатаційні роботи, не, безпосередньо в Канаді там на сервісному підприємстві. Працювала лише одна гілка. Ну, одна гілка і працює. Ну, вірніше, одна нитка з першої гілки Північного потоку. А тому ні, ну такої залежності і такої, скажімо, уми виводу я, ну, я не бачу для нього підстав. І власне ні одна країна в Європейському Союзі не пробує якимось таким чином спілкуватися з своїм громадянським суспільством. Я послідовний в частині оцінки інформації, яка з'являється в німецькій, в американській пресі, пов'язаній з можливою участю фізичної особи, яка має паспорт громадянина України, в схожого характеру діях, як елемент інформаційної лінії, да, чи інформаційної легенди, який повинен перебити раніше оприлюднений матеріал, по-моєму, Хершем, да? Це журналіст чи розслідувач. Ну, одним словом, той, на кого, до кого апелює Російська Федерація, як до джерела достовірної інформації щодо причин аварії на, ну, казуса на Північних потоках, він називає причетними, да, умовних країни, умовні країни англосаксонського світу, Великобританію і Сполучені Штати. Росії ця версія подобається. Вона подобається не лише з точки зору того, що називаються в якості виконавців спеціальні підрозділи безпосередньо країн, яких вони вважають вістю зла і гегемонами, і імперіалістами, але безпосередньо сам важливий стан статус того, як цей Херш описує ситуацію. Він описує її як операцію, яка проводилась з дозволу, з відому і в інтересах уряду. Да? Тобто це була частина державної політики. Сьогодні Лавров, коментуючи, по-моєму, якраз події пов'язані, ну, от, власне, то ці два елементи розслідування, да, чи дві версії з приводу розслідування, він говорить про те, що ні-ні, для нас очевидно, що зацікавленими в цій аварії є якраз країни, ну, тобто не фізичні особи окремі, да? А безпосередньо країни, які, ну, намагаються зруйнувати Російську Федерацію. І вони будуть залишатися адептами цієї версії, незважаючи ні на об'єктивний характер розслідувань, ні на звіти, які будуть оприлюднюватись, ні на що. Версії, які оприлюднюються в Німеччині і в Сполучених Штатах, вони
акцентують увагу на тому, що це не вина України чи українських офіційних органів, розвідувальних органів, чи збройних сил, чи сил спеціальних операцій. Ну, навіть не в сенсі вини, а це вони не мають відношення до цього. Тобто це не було елементом частини державної політики в протидії агресії військової. Це був якийсь громадянин України чи особа з паспортом українським, яка на власний ризик, за власні кошти здійснила відповідно ці заходи. І це абсолютно не говорить про причетність інших країн, да, які нас підтримують військовим і фінансовим шляхом, що відкриває для цих країн можливість продовження комунікації з Російською Федерацією по різним темам, де їхні інтереси зіштовхуються. Бо в іншому випадку, якщо б слідство підтвердило і інформація, яка виходила з німецьких і американських видань, звучала б про те, що умовні там підрозділи спецслужб Великобританії, все-таки там чи Сполучених Штатів підірвали відповідний газопровід, то Росія би говорила про те, що а як ми можемо трактувати ці дії як акт агресії одної країни проти іншої? Тобто є різниця в тлумаченні з точки зору міжнародної політики. Да? Одна справа це коли країна вчиняє акт, певний насильницький акт, да, пов'язаний з знищенням майна іншої країни. А інша справа це коли якась фізична особа вчиняє. Ну, якась фізична особа, перше, вона не факт, що з часом буде виявиться там живою чи існуючою, можливо, будуть підроблені документи. Ну і відповідальність не несе країна за дії окремої фізичної особи, ну, на території інших юрисдикцій. Да? Ну, тобто, за те, що хтось, допустимо, вкраде палку ковбаси в Росії, цей хтось буде громадянином Китаю, Китай за його виховання, чи, скажімо, Китай не несе відповідальність за дії безпосередньо одного громадянина, який вчиняє злочин, знаходячись на території іншої юрисдикції. Тобто, фактично, ця версія – це спосіб зняття дипломатичної напруги і збереження мостів для комунікації між країнами Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Великобританії і Російської Федерації. Ці комунікації існують. І, ну, для прикладу, ну, для того, щоб максимально свіжий якийсь приклад привести, да, це публікація Financial Times, в якій мова йде про мова йде про те, що американські представники американського міністерства фінансів Мін'юсту комунікували з найбільшими перевізниками сирої нафти про те, щоб вони не уникали домовленостей, пов'язаних там з транспортуванням російської нафти. Про що свідчить це повідомлення? Ну, воно свідчить якраз про те, що з точки зору глобальної безпеки цінової, принаймні, Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб російська нафта не зникала з ринку світового, не створювалися дефіцити, не зростали ціни. Плюс вони зацікавлені, ну це вже як вторинний наслідок, де, коли ваші компанії, одні з найбільших, здійснюють це перевезення, ви можете значно краще контролювати логістику і розуміти, які країни її купують, цю нафту, ніж коли це робить тіньовий флот чи флот з відімкнутими транспондерами, ну, які незрозуміло де перевантажуються, незрозуміло куди везе цю нафту, і у вас втрачаються важелі контролю і фінансові інструменти для контролю. Тому комунікації є, комунікації і будуть відбуватися. Тому, ну, дивіться, це от приблизно така версія. Плюс на цю версію ще нашаровується історія про те, що Сполучені Штати повідомляли офіційні органи Німеччини про те, що можливий цей теракт. Тобто вони знали, ну, повідомляли, але німці, ну, скажімо, якихось активних дій, да, ну, по відношенню до захисту інфраструктури не вчинили. Тут про що свідчить таке повідомлення? Ну, свідчить про те, що імперія зла в розумінні Російської Федерації намагається зняти з себе відповідальність чи сказати про те, що ми тут ні до чого взагалі. Тому, ну, такі інформаційні, не те щоб зливи, да, ну, але централізована інформаційна кампанія на зовнішній контур, яка намагається зняти чого б насправді Росія не хотіла, ну, а будь-яка країна цього б хотіла, відповідальність за події, пов'язані з газовою інфраструктурою, з якоїсь країни, переклавши її на діяльність якоїсь фізичної особи. Пане Андрію, дякую за те, що так докладно розклали все по полицях, бо, ну, певне було здивування, чому це росіяни тримаються за ту версію, ну, своїй попередній версії, чому вони не схопилися за цю версію з обвинувачення на адресу конкретних українців. Ви на всі ці запитання відповіли.
Якщо можна, тепер хотів би почути ваших розмірковувань щодо чергової цієї заяви з вуст Папи Римського. Каже, знову пропонує себе посередником, каже, готовий знову там з Путіним говорити, але в продовження пояснень, чому він готовий говорити з Путіним, він знову взявся, знаєте, наче, ну мені здається, наче за кремлівською методичкою казати про те, що інакше буде Третя світова, і там він згадав, що, значить, в Україні зійшлися імперіалістичні інтереси дуже багатьох країн. От так він це все пояснював, чому треба замирювати Україну і Росію. Що ви почули з цієї чергової заяви Папи Римського? Ну, давайте почнемо з того. Ну, я не відношу Папу Римського, все, ну, попри розуміння і повагу до його сану, да, і того, що чимала кількість католиків в цивілізованому світі, ну, сприймають його як ідейного морального лідера, ну, в мене сприйняття, ну, скажімо, не настільки авансоване, да? Буквального тлумачення його слів. Виходить, що в світі є декілька імперій. Крім Росії, є якісь інші імперії. Ну, теж цікаво було почути і зрозуміти, що він вкладає в поняття імперії. Бо якщо він випадково Сполучені Штати називає імперією, то виходить, що він дійсно працює за кремлівською методичкою. Що в цілому підриває довіру до такої особи з боку, ну, як мінімум, українців і ще цілого ряду країн, які ідеологію Російської Федерації не поділяють. Те, що війна в Україні насправді, ну, скажімо, прискорила перелом в системі міжнародних відносин, да, ну, тут це правда. І, скажімо, цей перелом, він не може зшитись, зростись, він може лише фактично вибудовуватися за новими комунікаційними правилами. Питання в тому, чи статус католицької церкви і статус Папи Римського, сьогоднішнього Папи Римського, дозволяє йому говорити про те, що він представляє, ну, не лише учасників, країн-учасниць війни, так, Україну і Росію, але й представляє ті імперії, до яких він апелює, як інтереси яких зійшлись на території України. Ну, чи можна припустити, що його як парламентаря, да, тут від слова «парле», да, говорити, перемовлятися, домовлятися, оберуть для себе, ну, допустимо, представників Великобританії. Мені здається, що історія англіканської церкви, вона якраз пов'язана з тим, щоб не особливо залежати від римської католицької церкви. Чи можна припустити, що Сполучені Штати оберуть для себе такого переговірника чи представника своїх інтересів, в якому зійдуться, скажімо, інтереси і континентальної Європи, і США, і Великобританії? Мені видається, що ні. Мені здається, що в цілому, в силу того, що роль католицької церкви так чи інакше в світі вона знижується, це очевидно, це визнають в тому числі і священнослужителі, які очевидно бачать і середній вік прихожан, і охоплення вірою взагалі в Бога, як такого, да, ну, серед молодого покоління. Вони намагаються реінкарнувати значення церкви, в тому числі в політичному житті. Ну, але від цього вже давно відмовились. Ну, тому, скажімо так, виходячи з того, що все прекрасне і все морально вірне, і все максимально гуманне в уявленні будь-якого суспільства представляє та сутність, яка називається Бог. Ну, ми імена Бога не називаємо, да, але це певна сутність, яка уособлює все справедливе і все найкраще. Папа Римський вважає, що він як намісник, да, чи як представник, чи як людина, яка має можливість апелювати до гуманного і прекрасного, ніж до цього всього ницого і лицемірного, меркантильного, чим просякнути ця вся прекрасна земля, він може бути переговірником. Ну, але максимум, кого він може представляти, це країну як Ватикан. Я не чув про те, щоб Україна чи Росія були готові розглядати його в якості посередника. Тому, ну, хороші, правильні слова з людини, яка апелює до вічності і до Всевишнього, який знає і має плани значно краще, ніж ми. Пане Андрію, і за ці пояснення також дякую, але іще нових хочу від вас щодо ситуації в Грузії. Як ви бачите розвиток подальших там подій? Третій день протестів, ми бачимо, що проросійська нинішня грузинська влада робить вигляд, або ж, на вашу думку, дійсно, вона пішла на вимоги протестувальників, вони відкликали той закон про іноагентів,
спочатку начебто там не було процедури відкликання, але потім вони все-таки переконує влада нинішня, що все такого закону точно ухвалено не буде і так далі, тому подібне. От, на вашу думку, те, що вони пішли начебто на зустріч протестувальникам, це вони прислухалися до вулиці, чи це з їхнього боку хитрий план, просто щоб ті протести вгамувати, а потім, коли люди розійдуться, то повернутися до свого там першоначального плану? О, ви гарно ставите питання, мені дуже імпонує, і я думаю, що наші глядачі повинні, скажімо, ситуацію в Грузії оцінювати в декількох площинах. Декілька площина, одна із них, вона, ми її другою розглянемо, це питання зовнішнього контуру, да, як ситуацію в Грузії зараз використовують з однієї сторони представники ліберального світу, з іншої сторони представники Росії. Ключове – це питання внутрішньої оцінки. З точки зору внутрішньої оцінки, уряд і парламент Грузії продемонстрував рішучість і здатність з використанням насильства, легітимного насильства, ну, тому що держава – це так чи інакше інструмент, ну, один із інструментів, на який опирається держава – це є насильство, припинити незаконні акції протесту, що тільки переростають в псування майна. Тобто перед тим, як вранці оголосити про відкликання відповідного законопроекту, надвечір і протягом ночі здійснювалось фізичне подавлення протестувальників. Це істина, це факт. І на ці події навіть за кордоном реагували, я не скажу радикально, а доволі виважено і м'яко, говорячи про те, що треба обмежити насильство, треба прийти до порозуміння, але таких, скажімо, радикальних засуджуючих кроків про те, що ви такими методами ніколи не станете демократичною країною, що ж таке, куди вам біжати, ми на вас санкції накладемо за подавлення демократії, таких реакцій не було. Тобто влада продемонструвала, що може застосовувати силу, а відповідно, вона для себе не здійснила поступок, ну, схожих тим, які, як вони тлумачать, чи як тлумачить Російська Федерація, були здійснені під час подій 13-14 року в Україні. Далі, в рамках пошуку компромісу, вони не відмовились від ідеї регулювання механізму реєстрації і, скажімо, контролю за діяльністю осіб, які існують за кошти іноземних організацій. Вони погодилися на те, що треба змінити форму і назву цього законопроекту, треба змінити форму регулювання і в подальшому цей документ прийняти. Тобто від самої ідеї вони теж не відмовились. Да? А те, що процедурно вони провели це, як провалене в другому голосуванні відповідний законопроект, ну, власне кажучи, ми провели та й провели. Вчора акції і демонстрації були вже мирними, наскільки я міг моніторити і бачити. Ну, принаймні, відео про сутички було значно менше, і все відбувалось доволі в мирній формі. Плюс це продемонструвало, що і опозиція, і представники того громадянського суспільства, які виходять на вулиці, вони не готові до радикальних кроків, пов'язаних із зміною політичного режиму, попри те, що вони посилили свої гасла. І того, я думаю, що сама ситуація в Грузії, вона завершиться, власне кажучи, звільненням, яке вже відбувається тих, хто був затриманий в рамках адміністративних арештів безпосередньо на вулицях. Вона завершиться тим, що до законопроекту повернуться, ну, допустимо, влітку чи ближче до осені. І далі, ну, з точки зору правлячої верхівки, немає сенсу давати важелі опозиційним силам підтримувати певний градус напруги перед час, за рік до відповідних виборів, які визначить склад уряду. Тому внутрішньо ця ситуація, от, вона ось така. З приводу того, як Росія зараз це тлумачить, ну, це, я думаю, що тут їм вже підіграють до певної міри і грузинські офіційні органи. Лавров, по-моєму, сказав про те, що нагадує це революцію в Україні, да, там, чи помаранчеву, чи, як вони говорять, державний переворот 13-14 року, ну, в їхнім тлумаченні вони в своїй ідеології живуть. І зараз вони знайшли якогось із представників грузинського суспільства, який воював в добровільчому батальйоні, грузинському добровільчому батальйоні території України, і от він виявився одним із тих, кого затримав. Ну, як наслідок, для них почнеться нова інформаційна хвиля, в якій вони будуть звинувачувати і Захід, і в тому числі українців, ну, чи з допомогою українців, в розхитуванні і спробі змінити в неконституційний спосіб режим, ну, політичний режим і політичну еліту в Грузії. Ну, власне, для них це непоганий просто інформаційний наратив для того, щоб мати можливість якимось чином бігати між темами Україна, Грузія, Україна, Грузія. Для демократичного суспільства, там, да, ліберального світу, вони використовуватимуть
результат. Ну і власне це вже вчора почали оприлюднювати і про це говорити, що акції протесту схилили уряд і владу Грузії відмовитись відповідно від відповідного документу і від його прийняття. Ну і це перемога відповідно демократії, це перемога громадянського суспільства і так далі. Ну тобто ситуація, яка називається win-win, всі перемогли. Влада продемонструвала рішучість, громадянське суспільство може говорити про те, що під впливом протестів влада, скажімо, дослухалась до народу. Росія, ну, має можливість тлумачити те, як бачите, як Захід працює, намагаючись дестабілізовувати внутрішню ситуацію в республіках, які є для нас близькими. Ключове, чого українці б хотіли, да, це от другий фронт, який би відкривали грузини. Немає політичної сили, яка готова на такому настрої виходити і йти на вибори, і вона не має лідерів. Ну, як мінімум, тих, які були б, тих, які б повели суспільство за собою. Тому оцей результат, якого ми очікували, ну, який би послаблював Російську Федерацію, давав би можливість для нас якомога скоріше завершувати війну, його від рухів в Грузії очікувати, мені здається, не варто. Ну, десь так. На жаль, це так, але дякую за такий тверезий огляд ситуації, за те, що, знаєте, бо певною мірою мали українці ці рожеві окуляри, що будуть там революції, будуть там цей от другий фронт, як ви кажете. Нам би хотілося, щоб Путін якомога менше союзників в світі мав. Пане Андрію, і наостанок вже вас запитаю. Турецький президент Ердоган оголосив дату виборів президентських, каже, 14 травня буде, не будуть переносити, не будуть відтерміновувати, навіть через ті от землетруси, які там сталися, через всі ті трагічні події. І от за вашими припущеннями, чи можете ви такий прогноз зробити, поділитися, які шанси в турецького президента Ердогана переобратися, тому що начебто за опитуваннями він ці вибори програє. Але як воно може бути? Чи можуть бути фальсифікації, чи можуть бути використання адмінресурсів і так далі, тому подібне? Ні, ну в будь-яких виборах, безперечно, можуть бути фальсифікації, та вони зазвичай бувають. І різного роду порушення теж бувають. Не? Питання в тому, що Туреччина так чи інакше є демократичною країною, за оцінками, ну, з певними обмеженнями, але тим не менше, вибори є, є, да? Отже, вона плюс-мінус там умовно демократична. Будуть спостерігачі, ці спостерігачі будуть фіксувати порушення і говорити про те, чи вони, ну, спостерігачі від міжнародних інституцій, організацій, які фактично будуть легітимувати вибори з точки зору їх оцінки зовнішнім середовищем. З приводу от шансів Ердогана, ви знаєте, до землетрусу, мені здається, що шанси в нього були значно вищі. Але після землетрусу, людських втрат, жертв, купи скандалів, які, як би дивно це не звучало, да, але вскрила саме сейсмоактивність, пов'язана із будівництвом, з корупцією при введенні в експлуатацію відповідних житлових будинків, да, неефективністю управління і недостатнім реагуванням всього того державного апарату на події, які мали місце, його шанси, ну, як мінімум, знизились. Плюс з'явився доволі цікавий в нього опонент. Да, і він є консолідованим, да, і узгодженим опонентом від опозиційних сил, який пропонує абсолютно іншу альтернативну повістку, при якій президент в Туреччині буде мати фактично номінальні церемоніальні функції, парламент і уряд будуть мати пріоритет з точки зору визначення і управління країни. І саме головне, що в цьому кандидату, ну, я не пам'ятаю просто ім'я і ім'я і прізвище, ну, це складно, можливо, за декілька місяців я його вивчу. Да? Але в ньому знайшли порозуміння позиції мерів Стамбула і ще одного великого міста, які раніше розглядалися як конкуренти Ердогана на президентських виборах. Тобто ми завжди, Імамоглу, по-моєму, міряли, да, в Стамбулі, говорили про те, що це от той, проти кого Ердоган працює, от навіть його вже засудили там в першій інстанції за дискредитацію аналога їхньої центральної виборчої комісії, що він назвав їх дурнями після першого туру, і він підтримав цього опозиційного кандидата. Ну, кандидата консолідованого, єдиного кандидата від усіх опозиційних до Ердогана політичних сил, рухів, мерів і так далі на виборах. Тобто ми бачимо в цілому, що людина дійсно йде і з альтернативною повісткою, раз, людина має підтримку безпосередньо в великих містах-мільйонниках, і плюс серед політичних сил, які є опозиційними до Ердогана, і плюс сама позиція Ердогана, вона, ну, перестала бути настільки стійкою, якою вона була безпосередньо до землетрусу. Хоча, ну, це доволі, це дивно пов'язувати політику і надзвичайні ситуації природного техногенного характеру, але виявляється, да, вони мають взаємозв'язок. Тому станом на сьогодні поки ще немає, да, якоїсь такої розширеної хорошої соціології. Я думаю, що вже орієнтуватись на неї треба буде ближче
до квітня місяця, до кінця квітня місяця, і розуміти, яке співвідношення між кандидатами. В Ердогана є не так багато часу для того, щоб спробувати змінити, скажімо, свій образ жорсткого, експансійного, незручного президента, да, в Туреччині і політика на, скажімо, щось ближче до того, що пропонує його опонент. І тому я думаю, що є висока вірогідність, що Туреччина перестане займати позу в питаннях, які стосуються, допустимо, зовнішнього контуру. Це прийняття двох нових членів до Північно-Атлантичного альянсу. Я думаю, що Туреччина зараз більш активно йому. От останні події там вчорашнього дня про те, що реекспорт товарів з Туреччини в Росію призупинено. Ну, чого би раптом він призупинився? Ну, просто цілий рік з хвостиком він тривав, а тут він призупинився. В силу чого? Чому? Ну, отже, Ердоган теоретично допускає, що для успіху чи покращення своїх позицій на виборах йому треба, напевно, ближче, ну, спробувати зблизити чи продемонструвати, що він зближується з позицією країн Європейського Союзу, країн демократичного табору, тобто тих країн, які часто його засуджували за доволі авторитарні методи управління, і віддалитися від Росії. Вірогідніше за все, підтримка серед громадян Туреччини, ну, скажімо, Російської Федерації, вона значно менше, ніж, допустимо, прагнення і розуміння необхідності хороших відносин з Російською Федерацією самого Ердогана. Ну, йому зараз, в нього місяць змін попереду, мені так здається, тих, які скоріше будуть нам на користь. Кемаль Кылычдар-Оглу, так звуть конкурента Реджепа Таййіпа Ердогана. Нам треба запам'ятовувати це прізвище, я маю на увазі нам, я зараз про журналістів, тому що ми бачимо, да, і дякую вам за те, що ви підсвітили, що він є конкурентом, який примушує Реджепа Таййіпа Ердогана робити зміни. І ті зміни, які і для Туреччини будуть на краще, і нам з вами, Україні, також. Ну, зокрема, тому що відвертають Туреччину від Російської Федерації. Пане Андрію, дякую вам за ваш час, дякую за ваші відповіді і аналітику. Політолог Андрій Вігрінський був на зв'язку зі студією 24 каналу.